Що у вас тут в селі є такого незвичайного? Ну, бачиш, печерний храм тут є. Хай, з вами знову я, Майя. І сьогодні ми знаходимося у селі Монастирок. Зараз ми спустилися до монастиря самого, який у нас виритий у скелі. До речі, ми тут були у 2017 році. Я не знаю, чи є це відео у нас на каналі. Це у нас камінь, який стоїть на трьох маленьких. Казати, тут є якась от така от лунка. Це лунка в виді Христа. Або ось. І не видно, не видно. Я не можу побачити. Ось. Ось так ось виглядає цей монастир. І що хотіла вам сказати. Значить, тут був священник, який виганяв з людей нечисту силу, но, на жаль, він помер у автокатастрофі тиждень тому. Во, пам'ятник архітектури. Отут починається саме цікаве. Ми заходимо у сам монастир. Я не знаю. Там видно воду. Воно, бачите, отому воє. Блін, воно отому. Я не розумію, нащо їм отака от була така дирка. Тут є. Тут вода капає. Я так розумію, це джерельна вода, ладно. Ой! Боже, я злякалася. Це пам'ятник. Ну, я так розумію, це Ісус Христос. І тут є свічки, які можна запалити і купити, а потім запалити. Ще що хотіла вам сказати. Тут є от такий от хід, я надіюсь вам видно. Тут зараз завалено, але там дійсно, я боюсь трогати, там дійсно є хід. Звідти дуже дує холодом і там прям видно, що там є якась ще кімнатка, ну її, бачите, закрили, замурували. Якщо так подивитися, от з цього ракурсу, де тут свічки стоять. Ось так от подивитися, це все дуже так. Таку, створює таку енергетику, як, я навіть не знаю, як це об'яснити. Це все дуже, так скажемо, прикольно, це прям заворажує. І ще коли я тільки зайшла, я дуже злякалась, тому що тоді, в 2017 році, тут не було цього Ісуса Христа. Ребята, я тільки замітила. Тут Боже, мені так страшно підходити сюди. Тут є якийсь
намальований. Ну, типу, це як... як він називається? Ось так от. І так розумію, він знімений з хреста. Бо тут є от дирочка. Тут дирочка. Типу, як... А, ну... Типу, це йде як іконка була у них, от така от вона. Це дуже все завражує. І тут я бачу, є ще така скринька з грошима. Наскільки реалістично виглядає ця людина. Я надіюсь, тут не забане, тому що це статуетка. І тут видно, що хтось був. Мені здається, давно, тому що свічки ось так от вже розплавились. І просто подивіться на цю підлогу, вона ніби все рівна, вона прям йде реально такими, як от просто як ходити по такому камінню, вона йде реально така. Ось, друзі, я вирішила вам показати сам спуск до тої, так скажемо, каплички, яка у нас у скелі. Я не знаю, як так можна було зробити, але ці камні, які виступають, вони дуже схожі на сходи. І ними якраз всі спускаються. І ще я замітила, я не знаю, нащо це, но по колу, навколо усієї церкви є от такі от хрести. Я не знаю, нащо, чи цим вони відганяють від церкви злих духів. Точно не знаю. Я так думаю, ось цей хрест, це хрест в пам'ять того священника. Що ви можете розказати про своє село? А що, село як село? Маленькі дуже. А що у вас тут є цікавого? А що ви можете розказати про... священника, який помер. Нічого тут. Добрий був священник, ще давно. А правда те, що він виганяв нечисту силу з людей? Ну, навіть я не знаю, але люди приїжджали, значить, правда. Ага. Добре, дякую. Ви можете розказати про своє село? Ой, багато ми можемо сказати. Багато можемо сказати. Я зараз тут на той день сьогодні хотіла розказувати. А що ви можете розказати про отця Феодосія? Дуже був позитивним людям. Де його не буде і нема то, щоб був. Добре, дякую. Що ви можете розказати про своє село? Дуже прекрасне село. І дуже було добре в ньому жити в той час, коли у нас був отець Феодосій. А що ви про отця Феодосія можете розказати? А помер всього в 40. Помер в 40 років. А що у вас тут в селі є такого незвичайного? Ну, ти бачиш причерний храм, тут всі такі прекрасні. Церква, монастир, 19 століття. Добре, дякую за побачення.